На Шосткинському міському ринку передсвяткова метушня. Люди ходять між рядами, цікавляться цінами та купують усе необхідне для застілля. Новорічний стіл складно уявити без салатів, запеченого м'яса та риби, а ціни на них кусаються. Мясо 5 видов, какое хотите, 140, 130, 125, 160, он куриная, копченые грудки, такие, есть вот такие вот мясо, балыки по 150. Недешеві і свіжі овочі. За огірки й помідори правлять 60-65 гривень за кілограм. За зелень та зелену цибулю – 20 гривень за 100 грамів. Додали в ціні і яйця. Десяток коштує від 35 до 38 гривень. Усе залежить від розміру та сорту. Дорожче, ніж минулого року, обійдуться і консерви з горошку та кукурудзи. Що ж стосується риби та морепродуктів, то на них ціна суттєво не змінилася. Ну, кальмари, так наоборот, навіть подешевіли. Они тогда в том году были 190, в этом году 170. Селедка, да, в том году была, по-моему, 55, а в этом году уже 75. Скумбрия тоже где-то гривен на 5. Незважаючи на помірні ціни, великого попиту на рибу наразі немає, кажуть продавці. Денег людей мало, такое в основном берут. Вот у меня ментай брали, эту самую, как ее, аргентинку, потом сайда была, которая не сильно дорогая рыба, вот такую берут. Ищут красную рыбу, у нас раньше была по 80 гривен, но сейчас на базах нигде нету, дорогую не берут. Враховуючи подорожчання більшості продуктів, зросла і вартість новорічних салатів. Зокрема, за улюблений багатьма олів'є цьогоріч доведеться викласти щонайменше 140 гривень. У копієчку обійдеться і борщовий набір, із якого складаємо шубу для оселедця. Вартість салату трохи більше 60 гривень. У меня любимый салат «Мимоза» я делаю. Может, холодная будет. А так, собственно, я живу одна. Сильно много разготавливать не будем. Наверное, на 50% так точно поздорожчало все. Можливо, довелося від чогось відмовитися цього року? Ну да, тортика не буде, не буде м'яса такого подорожче, яке. Потрішки, звичайно, в чомусь себе відмовлюєш, тому що ціни дуже високі, але все рівно хочеться якось свята. Новорічний стіл навіть на невелику компанію обійдеться шосткинцям щонайменше у 1000 гривень. А якщо додати м'ясні нарізки, фрукти, десерти та шампанське, із гаманців доведеться викласти значно більше. Втім, відмовлятися від традиційних новорічних страв містяни не збираються. Кажуть, зекономлять на інших продуктах. Олена Бакун, Володимир Користін із Шостки спеціально для АТВ.